Вітаю! Сьогодні у нас на обзорі абсолютно новий термінал від компанії Zacateko. Але який саме? Давайте розпакуємо та побачимо. Одразу маємо інструкцію і доволі добре запакований сам термінал. Маємо необхідні для монтажу кріплення та шлейфи. І в комплекті є карта. При першому ж погляді відчутно, що виробник підійшов відповідально до створення корпусу пристрою. Беручи термінал до рук, він складає враження хорошого та якісного пристрою. І йому ніяк не зважає те, що виготовлений він був в Китаї. На терміналі є монтажне кріплення, яке, до речі, ідеально підходить для кронштейна від Zacateko RODS 2. Отже, маємо SpeedFace V3L. Ви спитаєте, невже ще один SpeedFace? В чому ж його особливість? Але пристрій справді має декілька особливостей, про які зараз по порядку вам розповімо. Перше, що робить SpeedFace V3L таким унікальним, це поєднання одразу трьох методів проходження перевірки. Обличчя, картка доступу і те, що можна навіть не помітити спочатку, це сканер відбитка пальця. На цей раз зроблено дуже оригінально, в рівень з поверхнею самого дисплея. І взагалі девайс має сучасний мінімалістичний вигляд, що однозначно можна зарахувати до переваг. Таке поєднання біометрії та карток робить пристрій універсальним та гнучким. Термінал підходить для будь-якої ситуації. Друга перевага пристрою – це його швидке та точне розпізнавання обличчя. Помітно, що виробник дійсно добре опрацював цей момент і зробив розпізнавання обличчя ще більш швидким, ніж було раніше. І при всій його швидкості термінал здатний впізнавати користувача навіть при майже повністю закритому обличчі. Відповідно, розпізнавання стало ще зручніше і ще більш надійним. Третє, що дуже важливо, це його сумісність з різними програмними рішеннями від компанії Zacateko, такими як BioAccess для контролю доступу або ж BioTime для обліку робочого часу. Це дозволяє організаціям дуже просто додати термінал до вже існуючих систем, що дуже спрощує роботу інсталятора та значно економить час. Тобто він дає змогу не адаптуватися під термінал, а обирати софт, який відповідає саме вашим потребам. До речі, принагідно зауважу, що Zacateko випустили нове програмне забезпечення ZK BioCV Security, яке стало на заміну вже звичного BioSecurity. І якщо у вас дуже захищений секретний об'єкт і ніхто не має знати, хто саме там працює, за потребою навіть адміністратор системи, то комбінація з терміналів SpeedFace V3L та програмного забезпечення BioCV Security може дати навіть і таку можливість. Ще один момент – це вже не особливість, але для розуміння скажу, що окрім зазначеного, можна при необхідності пройти перевірку і звичайним паролем. Я би, звісно, віддав перевагу розпізнаванню обличчя, але у разі чого, то такий варіант також є. Ще одна особливість, яка, напевно, першою кидається у вічі. SpeedFace V3L має сучасний та стильний дизайн, про що я вже казав трохи раніше, але на такий термінал можна подивитися іще раз. В такому вигляді девайс добре поєднується з будь-яким інтер'єром та робить його привабливим для організацій, де важлива не лише функціональність, але й зовнішній вигляд.
Щодо області використання. Так, термінал створено для внутрішнього використання, але температурний діапазон дозволяє працювати навіть при -5. А клас захисту IP65 дає ще більше свободи у виборі місця для встановлення терміналу. Підсумовуючи, то, на мій погляд, це дійсно цікавий пристрій із великими можливостями. Якщо у вас лишилися будь-які питання, можете залишати їх у коментарях під цим відео. Також буде цікаво почути саме вашу думку щодо цієї новинки від Zekateko. Ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал, оскільки на черзі ще багато нових, а часом навіть неочікуваних пристроїв. Дякую за увагу!